Двох жителів села Горішня Слобідка Монастириського району співробітники міліції підозрюють у незаконному заволодінні транспортним засобом. Хлопці, аби розважитися, поцупили старенькі «Жигулі». Близько 20:30 до чергового монастирського райвідділу надійшло повідомлення, що в одному із сіл даного району було викрадено автомобіль ВАЗ-2106 синього кольору. На місце події виїхали наряд Державтоінспекції даного відділу та слідчо-оперативна група. Правоохоронцям потерпілий розповів, що приїхав машиною до Горішньої Слобідки, аби навідатися до господарства, яке нещодавно придбав. Допоки з дружиною порилися біля хати, хтось сів його машину та й поїхав. До того ж, це нескладно було зробити, адже власник автівки мав необачність залишити ключі від авто у замку запалювання. Спочатку чоловік подумав, що хтось таким чином вирішив пожартувати над ним. А коли машину не повернули, зрозумів, що його транспортний засіб викрали у нього з-під носа. В ході опитування свідків-очевидців було встановлено, що даний автомобіль, можливо, поїхав в сторону Івано-Франківської області. За короткий термін даний автомобіль було виявлено в одному із сіл Івано-Франківської області. Правоохоронці не лише оперативно розкрили крадіжку транспортного засобу, а й попередили небезпеку, на яку наражали інших учасників дорожнього руху крадії, адже були добряче п'яними. Під час огляду угнаного автомобіля та прилеглої території у лісі неподалік було виявлено також двох осіб 94-го року народження, мешканців Монастирського району, які скоїли дане викрадення. Один із злодійського дуету раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок. Злодії, не маючи навіть посвідчення водія, надумали поїхати до друзів на Івано-Франківщину. Однак успішно доїхати до місця призначення автокрадіям завадили міліціонери. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України – незаконне заволодіння транспортним засобом. Бажання покататись на чужому авто може коштувати хлопцям позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Триває розслідування.